Якби мужики так не бухали і приносили додому зарплату, і від них не пахло б тюлькою та перегаром, можна було б відправити їх ескортом до Дубаю. Чого приперлися? Кави, горілки з салом? Який сенс у друзях, якщо ви не можете періодично пожаритись? Але ми айтішники. Взагалі, ти маєш рацію. Вперше я маю стільки часу на кросворди та Simple Dimple. Що у тебе з обличчям? Наче на ньому сиділи. Белла і Едвард на перший погляд, але якщо придивитися, побачимо дупу. То це я винна, що банан завжди зелений, так? Потрібно врятувати його дупу. Хто сказав цьому рататую, що ми тут? Не я. Скажи, що я німий та глухий. Коли ви здавали ПЦР-тест? Розслабте булочки. Як заповідав сеньор Джиганіо, на чілі, на розслабоні.